І наразі ми нарешті маємо пряме включення з Балаклі. Там працює ще одна наша кореспондентка Світлана Шекера. Просто зараз вона на зв'язку. Світлано, добрий день і вам. Вітаємо у студії. Яка ситуація в Балаклі? Доброго дня. Ми зараз у Балаклеї. Дійсно, чиновники звітують, що розселили 20 тисяч чоловік, але соціальними мережами шириться інформація про те, що людям затісно, що вони в некомфортних умовах і що почуваються себе кинутими. Зараз ми перевіряємо цю інформацію. В саму Балаклею зараз повернулося вже дуже багато людей. На вулицях люди, жінки з дітьми, працюють деякі магазини. Але люди повертаються не тому, що їм дозволили. Військові ще не дозволяють повертатися в свої домівки, ще досить небезпечно. Люди повертаються, тому що бояться мародерів. І дійсно такі факти вже є. Поліція на вулиці зупинила одного чоловіка, який ніс у руках телевізор. Його затримано. І ще одна не дуже гарна новина. Державна служба з надзвичайних ситуацій вчора ввечері розбирала завали на вулиці Арсенальній. Це вулиця, яка поблизу Арсеналу. І там у зруйнованому будинку знайшли тіло жінки 51-го року народження. Військові говорять, що не один раз говорили їй, вмовляли поїхати звідси, але вона не погодилася і загинула. Зараз саме в ці хвилини о 12:00 на сам Арсенал зайшла розвідувальна група. Вони подивляться, чи є там зараз пожежі, в яких обсягах. І сюди зайдуть 6 пожежних танків, які загасять залишки пожежі. Вибухів зараз майже немає. Подекуди доносяться глухі вибухи, але досить не сильні. Студія. Світлано, дякую вам за інформацію. Ми чекаємо на подальші дані. Будь ласка, будьте обережні. Це Світлана Шекера. Вона працює зараз в Балаклеї на місці, де вибухнули військові склади.